Сьогодні ми в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка презентуємо першу книгу «Народні герої України. Історії справжніх». І це, я вважаю, визначна подія, тим більше, що в День прапора і напередодні 30-річчя Незалежності України, що ця книга вийшла, бо 45 облич, які прикрашають цю обкладинку, це є ті люди, які виборювали і продовжують виборювати незалежність України. Оце обличчя незалежності України. Тому це дуже важливо і історично важливо, що ця книга з'явилася саме зараз. І те, що ми презентуємо, звичайно, її в університеті, де багато хто вчився з тих, хто захищає Україну. А деякі наші герої, тут є студент точно університету, чия історія є в цій книзі. В книзі 45 історій, із них 9 посмертно. І саме в першій книзі розповідається про трьох наймолодших народних героїв України, які отримали це звання посмертно. Це Даня Дідік, 15-річний хлопчина з Харкова. Це 16-річний Степан Чубенко, якого вбили в Донецьку за стрічку українського прапору, фактично, яка була прив'язана на рюкзак. Це кіборг Сергій Табала з Сум, який загинув в Донецькому аеропорту, йому було 18 років. І ми спеціально на обкладинці не виділяли тих, хто нагороджений був посмертно, а також ті, хто померли або загинули після вже нагородження, тому що ці всі люди все одно між нами, вони поряд з нами, всі обличчя рівні, всі рівні захисники незалежності України. Сьогодні на презентації ми очікуємо, і я впевнена, що буде дуже багато народних героїв, чиї історії є в цій книзі. По-перше, вони вперше побачать цю книгу саме тут. Вони її візьмуть в руки, і кожен отримає свій екземпляр. Крім того, я маю зазначити, що от як місія, як нагородження народне, тому що тризуби срібні виготовляються із срібла, яке передають звичайні люди. І дотепер ця традиція зберігається. Нічого не купується, не збираються гроші. Все робиться загальним коштом, внеском кожного, хто хоче долучитися до місії. І ці срібні ордени дотепер виготовляються з металу, який передають на переплавку люди. І так і на книгу ми збирали гроші всім світом. Не було інвестора, не було того, хто оплатив весь наклад. Це все гроші звичайних людей, які перераховували хтось і 50 гривень, хтось 1000, хтось 10 тисяч. Ми продали футболку збірної України по футболу за 30 тисяч неймовірним волонтерам з Дніпра, які таким чином також долучилися до видання цієї книги. І тепер частина, звичайно, накладу, вона буде подарована самим народним героям, людей, які долучилися до цієї місії. Але більшість накладу буде продана, і всі гроші, які ми отримаємо з продажів, вони підуть на наступну книгу. Ми таким чином заробимо, отримаємо кошти на видання іншої збірки, наступної, бо вже для другої книги є також майже всі матеріали. Там також будуть 45 історій, вона буде такого самого формату. І вирішено, що ми не будемо підписувати там перший том, другий. Ні, вони просто будуть відрізнятися обкладинками. На другій книзі буде 45 інших облич. Мені дуже важливо, і я дуже рада, що до видання цієї книги долучилися зовсім різні люди. Без них не було б цієї книги сьогодні, тому що кожен, знаєте, взяв на себе свій шмат роботи. Підтримав ідею спочатку і по збору коштів, по тому, щоб робити макет, Євген Толочин, підприємець, мій давній друг з Києва. Він наче надав дихання цьому проєкту. На останньому майже етапі, 2 місяці тому, навіть менше, до цього проєкту долучилося видавництво «Білка». Ірина Пілоцерковська сказала, що вона надасть людей, які допоможуть збирати гроші на передзамовлення, що також важливо, бо саме таким чином ми завершуємо всі оплати цього видання.
що вона підтримає знайти там типографію, де нам це все надрукують. Це була неймовірна допомога і дуже вчасно, бо якби не Ірина, не її поява в місії, я думаю, що зараз я би не стояла з книгою тут, вона би ще не була видана. Я дуже вдячна університету, звичайно, який сама закінчила в свій час, в якому навчалася моя дочка, за те, що нас завжди приймає, за те, що дає дуже багато ідей, підтримує наші ідеї. І, до речі, випускниця університету, факультету української філології Валентина Павлушенко дуже багато текстів перевірила, перечитала, виступила саме як філолог. І мені дуже приємно, що вона також долучена до цієї книги, так що у нас постійний якийсь є зв'язок з університетом. Я сподіваюся, що ми будемо дружити і далі. І ці портрети, які сьогодні є тут в галереї, ці прапори, які тут є, це також вперше ми робимо таку виставку, прапори, на яких залишають свої підписи народні герої України в день, коли отримують ці нагороди. Ми привезли, позавчора було нагородження в Холодному Яру, і ми звідти привезли прапор, і він сьогодні також вже є тут, на цій виставці, з підписами людей, які тільки-но отримали свої нагороди. Тому це вперше також всі ці прапори побачать люди, які сюди сьогодні прийдуть. Також дуже символічно, що ми це робимо в День прапора, напередодні 30-річчя Незалежності. Ми показуємо, наскільки для нас всіх важливо боронити свій прапор, боронити свою державу, розповідати про людей, які захищають Україну і які наближують нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо, бо ми всі разом в усіх добрих справах.